24 жовтня о 19:12 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в прибудові до житлового будинку, розташованого на вулиці Гаджі в Рахові. Загорання виникло в кімнаті, де на той момент перебувала 86-річна жінка. Через те, що будівля була дерев'яною, вогонь поширився на житловий будинок. Ми побачили, бо ми проживали вверху, трошки вище. І діти прибігли, кажуть, пожар іде. І сильний пожар. Ми вибігли всі, а то все горить. Сталася пожежа, де проживали 4 сім'ї. Бабка старенька, 86 років, Григорчук Софія, згоріла під час пожарю. Друга сім'я, Вайнаги Марія Васильівна, також погоріла, невістка її теж погоріла, і троє діточок. І батьки, моя свекруха, Морочило Єва, та й тато, теж погоріли. Це вони всі проживали під одну крівлю, під одну кришу, як видите, все погоріло. Я тут не була, бо я була з дитиною. Я сиділа з дочки дитиною у Вербнику. Та мені позвонила Анька, мала, що хата горить. Та я без часу летіла з Вербника бити з того, від свахи. У мене там три кімнати згоріли повністю і калідор. Сусіди, що побачили пожежу, встигли врятувати від полум'я жінку, яка знаходилася на другому поверсі у селі. А от врятувати 86-річну бабусю Григорчук Софію, яка на момент пожежі знаходилася в кімнаті на першому поверсі, врятувати не вдалося. За мною прибігли, це дівчинка. Аня каже, баба горить. Забігла в хату, та й каже, баба горить. А баба була замкнута в хаті, що світло світило, ну я кажу, ватру вже у вікно, а у моїй жінки ключ був запасний. Відкрила, побігли туди, доки я з постелі встав, дивлюсь, вже на вулиці ватру горить. Вже наверх виліз. Моментом було. Бабку пробували витягати, вона було вже непритомно, вже все, не могли. Пожарна приїхала, але то все було в вогні. За офіційною версією, загорання сталося через коротке замикання. Полум'я знищило крівлю житлового будинку та прибудови на площі 75 квадратних метрів, а також пошкодило 20 квадратних метрів даху сусіднього помешкання. Загалом тут проживало 4 сім'ї, 3 з яких наразі проживають у друзів та знайомих. Проте в аварійній будівлі все ще проживають її власники. Нема на кого надіятися, і хто це має зробити, як то. Знаєте, що великі кошти, батьки вже постарші. Сім'я друга залишила, де проживала Вайнагі Марія з дітьми. Тато помер. Все ще пройшло кілька місяців. Та. Діти на даний час живуть у бабки другої. Там теж потребується допомога. Треба будинок все встановлювати. Коштів нема. Є акти заключення. Склали на 3 сім'ї. Місцева влада дала допомогу. Там певні кошти. Підтримку великій родині надав і народний депутат України Василь Петьовка. Та потерпілі просять усіх небайдужих не проходити повз і будуть раді будь-якій допомозі. Адже в осінньо-зимовий період залишитися без даху над головою чи не найжахливіше, що могло спіткати родину, яка і без того мусить пережити важку втрату – смерть своєї рідної бабусі.